Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Будь-яка секторальна реформа без активної участі міських голів є нереальною. Про це прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив на засіданні правління Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування «Асоціація міст України». Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман закликає місцеву владу до спільної взаємодії у здійсненні секторальних реформ та реалізації необхідних змін на території усієї країни. Я би зараз не став говорити про перерозподіл коштів, я би сказав про зміну самої системи, яка дала можливість створити в кожному місті, в кожній громаді нормальні фінансово-економічні інструменти власного розвитку. Підкреслюю, що коштів буде не вистачати завжди. Тому що коли ви мали десятки мільйонів, вам потрібні були сотні мільйонів. Сьогодні, коли ви маєте сотні мільйонів, вам потрібні будуть мільярди. Очільник уряду закликав голів міста, селищ активно долучатись до просування моделі децентралізації, а також не стояти осторонь економічних змін. Володимир Гройсман назвав основні пункти, над якими працює уряд, і закликав підтримати на місцях. Зараз для мене найголовнішим завданням на 2017 рік є зміна системи пенсій для українських пенсіонерів. І ми вийдемо найближчим часом з серйозними пропозиціями зміни системи, щоб вона була і бездефіцитною, щоб вона була справедливою, що дуже є важливим. І як наслідок ми маємо привести до підвищення пенсій українських, для українських пенсіонерів. Говорячи про інші напрямки спільної взаємодії, прем'єр-міністр закликав долучатися до здійснення капітального ремонту країни. Уряд розпочинає масштабне будівництво доріг у країні та консолідує кошти для цієї роботи спільно з місцевими ресурсами, можливостями Державного фонду регіонального розвитку. У 2018 році запускається дорожній фонд і будуть передані місцеві дороги і кошти на місця. Окремо прем'єр-міністр наголосив на питанні енергоефективності. Він зазначив, що структура тарифу на житлово-комунальні послуги формується на місцях залежно від технологій, втрат, раціональності використовуваного обладнання. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до подій на Сході. Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції на Сході. Всього за минулу добу зафіксовано 76 обстрілів. Незважаючи на мінські домовленості, ворог веде вогонь із важкого озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу російсько-терористичні війська 76 разів обстріляли позиції українських захисників. На Донецькому напрямку найбільшу активність ворог виявляв під Авдіївкою, Луганським, Зайцевим та шахтою Бутівка. Протягом всієї доби ворог практично не припиняв там обстріли з мінометів калібру 120 та 82 мм, крупнокаліберних кулеметів та гранатометів. Захисників Авдіївки та шахта Бутівка ворог також обстрілював з танків, а по позиціям під Зайцевим наніс ввечері удар зі 152 мм артилерійських систем. На Луганському напрямку гаряче було під Золотим, Новозванівкою, захисників яких ворог обстрілював з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів, а під вечір застосував 120-мм міномети. На Маріупольському напрямку ворог також активно використовував зброю, заборонену мінськими угодами. Позиції під Широкиним, Лебединським та Красногорівкою противник обстрілював зі 120-мм мінометів, кулеметів та гранатометів різних систем. Захисників Новотроїцького російсько-терористичні підрозділи обстріляли з важкої артилерії калібру 122 мм, а по оборонцям Мар'їнки бив танк. В окремих випадках, аби пригасити активність ворога, українські військові відкривали вогонь у відповідь, поранено одного українського військовослужбовця. Населення території проведення антитерористичної операції не залишається без підтримки. У рамках благодійного проєкту «Допомога йде» 25 дітей з Донецької області було відвезено на лікування до Запоріжжя. Для жителів Бахмутського району це вже третя відправка населення на лікування до іншої області. Якщо два попередні рази дітей приймали лікарні міста Дніпра, то цього разу до благодійної діяльності долучилася й Запорізька область. Благодійний проект «Допомога йде» набирає обертів та розширює свої межі. На сьогоднішній день проект працює вже в трьох областях: це Донецька, Запорізька і Дніпропетровська область. Ведеться активна робота з
администрации Николаевской области. Мы видим подключение этой области, активное участие этой области в проекте в первую очередь ресурсами санаторно-курортных учреждений. Там есть море. А детям війни нужно море, нужно солнце, нужно доброти, нужна доброта. Завдяки благодійному проекту «Допомога йде» транспортування та лікування дітей відбувається повністю безоплатно. Маленькі пацієнти отримують повну медичну допомогу, в тому числі і складні хірургічні операції. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. В місті Баштанка відбувся тренінг для громадських діячів та представників районної влади. Тема – децентралізація. Присутнім роз'яснили алгоритм дій для залучення іноземних інвесторів, а також як саме відбуваються бюджетні процеси в об'єднаних громадах. На Миколаївщині Баштанський район одним із перших почав крокувати до створення об'єднаних територіальних громад. Найважливіше питання, з яким стикаються новоутворені ОТГ – це місцевий бюджет, а саме його наповнення і використання. Сьогодні два пути наповнення бюджету – це резерви, яких у нас сьогодні початий край роботи, є особливо по землі, значить, по іншим питанням, і вторе – це по інвестиціям. Тому ви були сьогодні в нашому інвестиційному відділі, бачили, що ми вперше, що я зробив, це відремонтував і створив умови для нашого інвестиційного відділу. Звісно, наповнення місцевого бюджету за рахунок закордонних донорів та благодійних фондів – це перспективно. Але залучити до фінансування інвестора з Європи не так легко, як здається. Наразі працюємо з багатьма проектами і намагаємось використовувати будь-які проекти. Вишукуємо міжнародні організації, міжнародних донорів, працюємо з Державним фондом регіонального розвитку, з обласним фондом, з обласними фондами. Тобто на сьогодні будь-яка ініціатива підтримується. Такі тренінги спрямовані не лише на навчання, адже всі умови та реформи прописані в кодексах та законах. Основний меседж – це активність. Головна мета семінару – стимулювати активність громадськості і депутатського корпусу по залученню коштів. Тому що ми можемо вивчити механізми, де можна шукати гроші і що для цього потрібно зробити. Але найкритичніше – це викликати таку актуальність. Звісно, низка семінарів і тренінгів не може одразу призвести до бажаних результатів. Але вони є невід'ємними ланками на шляху до ефективного розподілу бюджету, його наповнення та створення інвестиційно-привабливого клімату в громадах. Деякі моменти для мене вже були знайомі, я їх повторила, а новим для мене стало це бюджет участі. Не вистачало саме знань і в цій сфері. Я зрозуміла, що таке бюджет участі, як в цьому приймати участь, які документи потрібно подавати для того, щоб реалізувати проект. Я отримала нові знання, які буду впроваджувати у своїй громаді, поширювати цей досвід. Саме головне для мене, наприклад, почути було інформацію про бюджет участі, тому що для нас це трошки якби крок вперед. Подальше запровадження процесу децентралізації має стати дієвим засобом стабілізації соціально-економічної ситуації, виходу з фінансової кризи, а також організації відносин між центром, регіонами та територіальними громадами. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Варварівка закрили дитячу бібліотеку. Тепер школярі можуть відвідати аналогічний заклад на іншому березі річки, подолавши немаленьку відстань. Така перспектива підготовки до навчання непокоїть не тільки батьків. Небайдужі до молодого покоління намагаються відстояти право юних варварівців на зручне отримання соціальних послуг. У цій старенькій будівлі на кілька кімнат, окрім електрики та інтернету, немає інших комунікацій. Їй майже 100 років. Бібліотекарка Інна чверть століття віддала дітям і книжкам. Про історію свого останнього місця роботи знає все. Наша бібліотека, ще із бібліотека для взрослих, працювала як методичний центр для сільських бібліотек Миколаївського району. Тобто ми працювали і для міста, і для села, а фінансував настільки район. За два місяці працівників попередили про закриття установи та скорочення штату. Але ці люди зібралися не через втрату роботи. Я работала в Луче с детьми, вела кружок литературно-музыкальную театральную студию. И поэтому у нас была тесная работа с библиотекой. Я видела, насколько дети сюда приходили с радостью. И такие библиотекари и чаем их напоят, и всю душу отдадут. Поэтому, просто, понимаете, вот боль души из-за того, что сейчас творится. Біля школи близенько та пішки із дому дійти можна. Жодних переїздів маршруткою через річку до іншої частини центрального району міста. Але це було кілька днів тому. Бібліотека вже зачинена.
Я хочу, чтобы нашу библиотеку оставили. Ведь я люблю ходить в библиотеку, люблю читать различные произведения. А в город ехать очень далеко. И плюс мы, когда приходим после школы, далеко не хочется ехать и вечером возвращаться. Занепокоєні варварівці збирали підписи, зверталися до депутатів. Скорочення соціальних установ триває скрізь, але малечі цього не поясниш. Я в бібліотекі люблю розглядати книжки по планеті. Я люблю читати книжки, там можна узнати все інтересне. Ну, я ще журнали люблю смотреть. В бібліотеці працював клуб «Паросток», було кілька комп'ютерів, проходили свята та програми. Школярам було чим зайнятися, окрім підготовки до навчання. Здесь это как культурный центр. Дети все собираются здесь. Если, допустим, в школе что-то задают, я не отпущу, например, ребенка через мост. Дети всегда приходят сюда, всегда здесь девочки обслуживают хорошо, всегда посоветуют, всегда рефераты они могут подготовить. И оставить такой большой микрорайон без библиотеки – это просто безобразие. Проте бібліотека – не єдине питання, що турбує варварівців. До списку ще входять лікарня та музична школа. Адміністрація Миколаївського району зазначає, що вже зверталися до управління культури, охорони здоров'я та Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Вони вивчали базу, дивилися, але, на жаль, офіційної відповіді ми так і не отримали. На сьогоднішній день у району, Миколаївського району, немає коштів для того, щоб обслуговувати жителів Варварів. Це все-таки жителі міста. Чи дочекаються варварівці позитивних змін у цій ситуації, невідомо. Яким чином це може статися, їх мало цікавить. За річкою у міських жителів зовсім інше життя. Честно говоря, это нас не интересует. Нас интересует, вот чтобы вот были защищены интересы вот детей, чтобы дети были в приоритете. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Гостро-шлункова кишкова інфекція в одному з дошкільних закладів Миколаївщини. Докладніше про це далі в матеріалі. 10 дітей дошкільного віку шпиталізовані до Миколаївської обласної дитячої інфекційної лікарні. Причиною тому стала шлункова кишкова інфекція. Проте минулось без важких наслідків, і троє дітлахів вже вдома. В центральну районну больницу обратились дітки з признаками желудочно-кишечної інфекції. Температура, тошнота, слабий стул. Дети обследованы, и семеро из них оставлено в лечебном учреждении, а трое отпущены домой. Эти семеро детей возрастом от 3 до 5 лет сейчас получают все необходимое медицинское обслуживание. Состояние их стабильное. По предварительным данным, это ротавирусная инфекция. Это болезнь, чаще всего болезнь грязных рук. За словами лікарів, дітлахи, що знаходяться в лікарні, незабаром будуть відпущені додому на амбулаторне лікування. Дитячий садок вже перевірено, і він працює в звичайному режимі. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в місті та всій країні. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.